10 година ранку. Містяни з національними прапорами та стягами незалежних профспілок почали збиратися біля квіткового годинника, що навпроти мерії. Всі вони – робітники різних промислових підприємств міста, які вийшли для захисту своїх трудових прав та привернення уваги до поточних проблем. Одна з них – вимога суттєвого збільшення рівня оплати важкої праці робітника. На їх переконання, наразі вона занадто низька. Зарплата в еквіваленті 1000 євро. Чому? Ну, оскільки глобально в масштабах країни говориться о європейській житті, о європейських тарифах, цінах, то це було б логічним отримати гроші, зарплату європейську. Підтримати криворізькі профспілки приїхали також гості з інших міст, зокрема з Києва, Дніпра, Херсона тощо. Візитери кажуть, хоча й проблеми робітничого руху в Україні всюди однакові, проте Кривий Ріг якісно вирізняється поміж інших своєю згуртованістю, регулярністю публічних акцій та чисельністю їх учасників. І це дає надію. Ми хочемо нагадати робітникам, що є чудова традиція, маршів солідарності, які проходять по всьому світу. І ці акції наповнюються не лише святковим настроєм, але й реальним змістом. Вимоги покращення рівня життя. І в Кривому Розі об'єктивно створилися передумови для того, щоб поставити конкретні вимоги, які можуть бути реалізовані. Це зарплата 1000 євро. Вишикувавшись у колону по три людини, мітингарі пішли ходою від квіткового годинника по проспекту Металургів. В цей час скандували різні лозунги. Ми працюємо за копійки! Наступаємо в профспілки! Ми працюємо за копійки! Наступаємо в профспілки! Опісля учасники маршу демонстрації пройшлись від кільця 95-го кварталу проспектом Гагаріна до 97-го кварталу і повернулись назад до Народної стели героїв. Там всі бажаючі мали змогу в режимі вільного мікрофону звернутися до присутніх із словом. Це було все городське достояння, це була наша собственность. Пускай вернуть наші заводи і шахти собственность народу. За порядком слідкували представники Національної поліції та додатково залучені співробітники Національної гвардії. Хода відбулась мирно, без ексцесів. На 16:00 того ж дня біля квіткового годинника також зібрались мітингарі з числа незалежної профспілки. Зібрання виявилось не таким чисельним, як вранці, проте вимоги у людей були ідентичні. Це підвищення зарплатні та покращення умов праці. Раніше, у 2013-2014 році, люди вже отримували приблизно 800 доларів. І згідно галузевої угоди, підприємство таке, як ArcelorMittal Кривий Ріг, зобов'язалося перед державою збільшувати заробітну плату приблизно на 20% щорічно. І тому зараз, вже станом на сьогодні, можна сказати, що можна вже отримати 1000 євро і навіть понад, тобто, ну, ту європейську заробітну плату, про яку ми говоримо. Щорічно першотравневі мітинги за права робітників збирають сотні учасників. Йдучи серед містям в єдиній ході, вони тим самим наглядно демонструють свої серйозні наміри надалі боротися за трудові права та, головне, право на гідну оплату своєї праці. Олександр Фефілаттєв, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.